Мої вітання, це телепередача «Економічний інтерес». Чи не кожен українець протягом останніх 2 десятиліть бодай один раз задумувався над тим, щоб відкрити свій бізнес? Не всі спробували це зробити, але дехто встиг і підприємцем побувати, і юридичну особу створити. Словом, тримають, як то кажуть, ніс за вітром. Яка форма господарювання на даний час дає більші можливості розвивати власну справу, ту й обирають. Законодавство в Україні ніколи стабільним не було, тож підприємцям доводиться пристосовуватися. Якщо на початку історії незалежної України приватна справа була досить незвичним явищем і для тих, хто нею планував займатися, і для держави, яка напрацьовувала з цього приводу законодавчу базу, то останнім часом досвіду набралися і законодавці, і підприємці. 14 років на меблевому ринку Рівненщини працює Світлана Годенюк. Каже, і згадувати не хочеться, як бігала по кабінетах, щоб зареєструватися як приватний підприємець і вести справу законно. Багато біганини, багато реєстрації. Багато було задіяно людей. Ну, на сьогоднішній момент, можливо, ми вже в цьому бізнесі стільки років, і ми вже звиклися з деякими моментами. Набагато легше мені вже в своїй сфері діяльності двигатися вперед. Тобто я розумію, що мені треба, і в цьому шляху і напрямку ми йдемо. За час роботи усілякого було. Тільки нове виробництво розгорнулося, відпрацювали процес виготовлення меблів і ринки збуту, як ударила криза. Впало виробництво на мінімум як на 50%. Це так і є, і ця ситуація по всій Україні, це не тільки в нас. Але ну, саме головне не зупинятися. Нині підприємці, які самі собі заробляють на хліб і забезпечують ним найманих працівників, у даному випадку 50 осіб, просто вимушені шукати суміжні види діяльності, аби вижити. Як розпочинати бізнес з нуля, каже підприємець, навіть не уявляє. Однак зауважує, що розширюючи сферу діяльності, зрозуміла, що держава спрощує процеси адміністрування. А державні реєстратори зазначають, що протягом останніх 5-7 років перелік документів, необхідних для легалізації діяльності, чи то з особи підприємця чи юридичної особи, значно зменшився. І це не дивно. Адже протягом останніх років тенденція до ліквідації суб'єктів підприємницької діяльності переважає над кількістю бажаючих відкрити бізнес. У 2011 році зареєстровано у нас було 842 підприємця. У 2012 році вже 940. Такий невеличкий ріст, але якщо порівняти з 2010 роком, тоді реєструвалось по 1500 підприємців. Я думаю, що це пов'язано з змінами в податковому законодавстві. В минулому році 1440 підприємців припинили свою діяльність, це немало. Багато вносять змін. Міняється прізвище, наприклад, міняється прописка, навіть той основний вид діяльності. Значить, приходять відділ реєстрації, заповнюють відповідні картки, 11-та карточка, і ми вносимо такі зміни. Ну, тут таких змін у нас дуже багато. В минулому році ще було пов'язано з змінами видів діяльності, ви пам'ятаєте, КВЕДи міняли. Ось 4400 в минулому році внесли зміни. В позаминулому році – 1000. Словом, минулий рік був непростим і для державних реєстраторів. Відеозйомки черг у реєстраційних палатах, які наприкінці минулого року обійшли новинні випуски усіх телеканалів, саме оцих змін і стосуються. Такий перебіг подій можна було передбачити, адже у Рівному працює лише 10 державних реєстраторів, які виконують увесь обсяг робіт і не мають права на помилку. Із 30 тисяч фізичних осіб та 10 тисяч юридичних, зареєстрованих у Рівному, приблизно половина привели відомості про себе у відповідність до нового статистичного класифікатора. Інші, аби зробити це, мають іще увесь 2013 рік. Терміни, як у нас часто буває, продовжено. Крім того, з 2004 року вступив у дію новий закон про держреєстрацію. Він зобов'язав усіх суб'єктів господарювання включитися до держреєстру і до березня 2012-го поміняти свідоцтва на документи нового зразка. Знову ж, процес триває і досі. Залишилася частина суб'єктів господарювання, які не внесли відомості до реєстру. Працювала і сьогодні, ще працює у нас в Рівному і в кожному обласному центрі міжвідомча комісія по перевірці цих суб'єктів господарювання, які не внеслись до єдиного державного реєстру. До складу цієї комісії входять працівники податкової інспекції, пенсійного фонду, статистики. Цих суб'єктів господарювання і фізичних осіб, і юридичних осіб є, ви знаєте, немало, небагато, біля 7 тисяч.
скільки внесли, а все-таки біля 7 тисяч є. Після перевірок таку інформацію передають реєстраторам для примусового внесення до єдиного державного реєстру відомостей про цих суб'єктів. Тому що ті люди, вони залишились за бортом. Тобто, якщо йдеш на пенсію, чи там якісь інші випадки, потрібно припинити діяльність, коли ти був зареєстрований в 90-х роках, ти не зміг. Програма була заблокована і все. Сьогодні це дає можливість продовжити оці процедури, але потрібно внести. Хочеш, щоб держава подбала про тебе, жартують підприємці, подбай про себе сам. Адже саме вони найперше зацікавлені у тому, щоб вести бізнес без надриву і зайвих клопотів, щоб собі і людям, які у них працюють, заробити стаж і гарантувати соціальну захищеність. Найпростіше, що нині може зробити будь-який українець, це зареєструвати власний бізнес. Що для цього потрібно? Документів небагато. Реєстраційна картка форма номер 10. Її можна отримати у наших юристів, безкоштовно видаються такі карточки. Потрібно мати при собі паспорт обов'язково, ксерокопію довідки про надання ідентифікаційного номеру з податкової інспекції. І заплатити за реєстрацію 34 гривні. В фоє у нас є відділення Приватбанку для того, щоб можна було заплатити, не ходити по місту. Найперше і головне, власну справу в Україні неможливо зареєструвати без власної реєстрації, тобто колишньої прописки. Крім того, саме в органи місцевого самоврядування за місцем прописки потрібно звертатися, аби започаткувати бізнес. Не в сусідній район, де людина, можливо, насправді проживає. Бувають випадки ще такі. Громадяни забувають, що вони колись реєструвалися в 90-х роках і вважають, або деякі думають, що, можливо, вже за цей період часу вже реєстрація припинилася якби сама собою. Ми перевіряємо, принаймні ті, що проживають у місті Рівному, ми можемо перевірити по нашим автоматизованим базам даних і зразу сказати, що, вибачте, ви вже зареєстровані, або ви в процедурі припинення. Ось. А бувають випадки, коли люди зареєстровані були в інших районах, в Радивилі, там, допустимо, в Володимирці, і також забули. При реєстрації перевірка здійснюється, і в такому випадку йде відмова в реєстрації. Тут уже людина втрачає кошти 34 гривні, які передбачені законом. Крім того, зауважують у відділі реєстрації, потрібно попередньо визначитися, який саме вид діяльності стане основним. Тому що тепер і ця інформація вноситься до виписки із Держреєстру. Державна реєстрація здійснюється по закону про державну реєстрацію протягом 3 днів. До 17 грудня минулого року ми її проводили трошки швидше, буквально 5-10 хвилин, і видавали виписку з єдиного державного реєстру, так називається документ, який підтверджує реєстрацію фізичної особи. Протягом цих 3 днів інформація передається на сервери ДПС, Пенсійного фонду та Міністерства статистики. В автоматичному режимі відбувається реєстрація і у цих службах. На сьогодні платник податків не може, може до нас і не приходити. Тому що 17 грудня 2012 року у нас відмінена вже довідка 4 ОПП, і фактом реєстрації суб'єкта господарювання є виписка з єдиного державного реєстру, де є дата взяття на облік, номер взяття на облік, і тепер всі установи тепер не вимагають довідку 4 ОПП. Це настільки спростили для суб'єктів господарювання, що вони можуть собі проводити діяльність, не звертаючись до нас. Це при тому, коли вони обрали форму оподаткування загальну. Якщо платник податків вирішив змінити свою форму оподаткування, наприклад, на єдиний, перейти на спрощену систему, то він обов'язково має до нас звернутися. Крім того, наголошують податківці, є категорії платників податків, які не входять до єдиного державного реєстру. Їм якраз і треба засвідчувати свою підприємницьку діяльність у митарів. Юридичні особи, кажуть юристи, теж зітхнули із полегшенням. Благодійні фонди та депутатські об'єднання тепер не потребують реєстрації у Мін'юсті, що пришвидшує процедуру. А господарські одиниці нині значно економлять на нотаріальних послугах. Адже чимало правил у цій царині змінилося. Відділ державної реєстрації реєструє і суб'єктів господарювання юридичних осіб. Для реєстрації юридичних осіб, всіх форм власності, організаційно-правових форм, перелік практично стандартний документів. Це реєстраційна картка форма номер 1 і точно так само і картку форму номер 10 можна отримати у наших юристів, ми видаємо безкоштовно. Подається рішення про створення, тут вже в залежності від організаційно-правової форми, це може бути протокол або рішення засновника. Подається 2 примірника установчих документів, як правило, це статути на сьогоднішній день. Квитанція про оплату 170 гривень.
Оце такий вичерпний перелік. Якщо подає засновник сам, пред'являє свій паспорт обов'язково. Якщо засновників, скажімо, 2-3, то один із вони доручають комусь, уповноваженій особі, то ця особа повинна мати довіреності обов'язково від всіх засновників, нотаріально завірені, плюс свій паспорт. Документи можна надіслати по пошті, як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи. Одна єдина вимога – підпис повинен бути нотаріально посвідчений. Спростилася процедура підготовки до пакетів документів для реєстрації таких дій. Зокрема, не потребує нотаріального посвідчення договора купівлі-продажу часток в статутному капіталі. Вони укладаються в простій письмовій формі і подаються на реєстрацію разом з іншими пакетами документів. Крім цього, спростилася процедура посвідчення статуту. Засновники самостійно мають право скласти статут, затвердити на загальних зборах і підписати його за підписом директора товариства, який посвідчує підписи засновників. Не потребує на сьогоднішній день нотаріального посвідчення підписи на статутах всіх засновників. Це значно економить кошти підприємствам і час. Відзначаючи безкоштовність консультацій юристами реєстраційних служб, наявність інформаційних стендів та кращі, ніж раніше, умови прийому, відвідувачі, однак, зазначають, що на часі розширення спектру електронних можливостей, які сміливо входять у ділове життя. Будь-який громадянин може звернутися за безкоштовним підписом електронним. Вони видаються на один рік, абсолютно безкоштовно і обслуговується, і техпідтримка здійснюється також безкоштовно. Далі, в подальшому, цими ж підписами можна підписувати будь-які документи в органи державної влади, звертаючись не тільки до реєстраторів, а з будь-яким запитом до будь-якого органу державної влади. Відкрита можливість державної реєстрації підприємства. Ми можемо тепер, не виходячи з свого приміщення, з офісу, зареєструвати себе як підприємця чи як юридичну особу. Однак є певні нюанси, які не дають можливості в цілому забезпечити би весь комплекс цих процедур. Хотілося б, щоб те ж саме можна було б здійснювати і вносячи зміни до статуту, вносячи зміни про юридичну адресу засновників і так далі. І перший етап припинення – вносити рішення про припинення також в електронному вигляді. Можна й далі удосконалювати систему реєстрації підприємницької діяльності в Україні. Але запровадження єдиного вікна, на думку і тих, хто ним користується, і тих, хто його реально здійснює, спростило процес. Та бувалі бізнесмени стверджують, із отриманням бажаних документів, які засвідчують, що у Держреєстрі з'явився ще один суб'єкт господарювання, справжні випробування для нього тільки починаються. Це була передача «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!